Ну, власне, запитаю у вас про РДК і Легіон е, Свобода Росії. Зе пропаганда занепокоєна, що операції в прикордонні можуть стати більш поширеним явищем, і може йти мова і про Брянськ, і про Курську область. Як ви вважаєте, чи дійсно ці формування можуть стати більш потужними? Кількість охочих доєднатись буде збільшуватись, е, і ми побачимо іншу ефективність а, Україна. Політичне і воєнне керівництво прийняло прикінцево рішення про стратегію війни на території України на території Росії, і це абсолютно правильно з точки зору історії сучасної минулої, з точки зору воєнної стратегії, з точки зору, взагалі будь-яких аналізів завершення війни. Війна не може бути завершена, якщо ми не вийдемо за межі. України і не почне е, повертати Росію те, що вона принесла в Україну, тобто те саме легколіття, ті самі проблеми проблеми з логістикою, інфраструктурою, воєнними базами, резервами, <кій> і створювати ситуацію хаосу для того, щоб виснажити з одного боку е, воєнні ресурси, з другого боку, суспільство, і саме воно буде вирішувати. Як продовжувати війну, поки суспільство буде підтримувати Путіна і його а, соціопатичну ідею продовжувати воювати і розширити навіть територію, про що заявив а, сьогодні Медведєв, а, Ми цю війну не закінчимо. Тому опора на а, російські добровольчі загони, поки що їх два є абсолютно правильно. Все буде залежати від двох речей: перше від мотивації, яку нам дасть. Принести в голови росіян, які не погоджуються з несправедливою війною проти колишнього братського народу і бачать воєнні злочини Путіна і не хочуть за них нести відповідальність. І, друге, це питання грошей. Тобто, мені здається, що наняти сьогодні російських воєнних, вчорашніх, будь-яких, якщо ми будемо володіти достатньою кількості. Можливостей фінансових не є великою проблемою. Крім того, зрозуміло, мова йде про те, що ці військові підрозділи вони не просто заходять як там партизанські загони там чи окремі відокремлені від російсь... українських збройних сил якісь групи людей на території Росії. Вони отримують максимальну підтримку. На них працює українська розвідка. Система стратегічного е, проникнення на територію Російської Федерації підтримки там просування їх е, диверсійних інших акцій. Але головна мета показати світові, що росіяни сьогодні готові воювати проти режиму Путіна самостійно, і проти цього важко відповісти чим небудь, оскільки мова йде не про. Українські збройні сили, хоча ці воєнні вони готуються на території України, підтримуються Україною. Мова йде про російські добровольчі підрозділи, які самостійно визначилися воювати з режимом, який вони не приймають, який вони вважають неприйнятним для нинішньої майбутньої Росії, тому думаю, що прапор на Кремлі можливо як на Рейстагу колись буде надзвичайно важко вивісити, але скинути його з дрона разом із бомбою на Кремлі цілком можливо. Будемо розраховувати, і дійсно що е, географія там, де будуть працювати РДК, і е, свобода Росії буде збільшуватися. Але е, Росія також готується, е, знаєте, до осінньо-зимової кампанії. Маємо таку інформацію, що там оголосили про початок чергового призову на військову службу. Він розпочнеться 1 жовтня. Набрати планують 134. Тисяч чоловік про це повідомили в міністерстві оборони країни-агресорки. Під призов незаконно підпадають тимчасово окуповані райони України. Загарбники запевняють, що усі новобранці, нібито, проходитимуть службу на території Росії у пункти дислокації збройних сил Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях чи для виконання будь-яких військових завдань їх нібито не відправлятимуть. Ми розуміємо, що вірити ворогу не можна, і що дійсно інколи такі непідготовлені в лапках бійці потрапляють на лінію фронту. Але як ви вважаєте, якщо дійсно вони поставили собі за мету додати плюс 130 тисяч людей, то чи дійсно ми можемо розраховувати, що кілька місяців е ці в лапках воїни не будуть нас турбувати, тому що їх будуть навчати, їх будуть збирати, проводити злагодження, ще щось, і тільки потім, можливо, навесною весною вони потраплять на війну е, мобілізовані молоді люди, які не мають психологічного і фізичного досвіду участі в бойових діях і не мають життєвої підготовки. Є достатньо серйозним баластом для ведення такої гарячої війни і попадаючи в гарячі е, точки, де працюють українські спеціалізовані бригади з важкою технікою, з касетними боєприпасами, е, з різноманітною системою подавлення, наступів, проривів, оборони і так далі. Е, я думаю, що це якраз може бути та обставина, коли він може запустити механізми. Зворотні, тобто механізми, які пов'язані з тим, що російські війська будуть швидше деморалізовані. Це по суті справи діти, і це якраз якщо вони з'являться на фронті, викличе внутрішні протести перед виборами Путіна, коли виборча кампанія розпочнеться через там пару місяців. Я думаю, що він на це не наважиться з іншого боку, російські воєнні діють простіше, вони дійсно 2-3 місяці. Проходять школу молодого бійця, ці мобілізовані молоді люди. Потім з ними підписують контракт вже як власне про воєнними і відправляють на фронт. А Росії немає варіантів, як рухатися далі. вони не можуть, Росія не може почати масову мобілізацію з багатьох причин. Головна з них це Путін балансує на межі стабільність нестабільність попри високі. Соціологічні, так би мовити, цифри, які не відображають реальності, і ми розуміємо, що внутрішній протест він просто спить і завтра може вибухнути російською катастрофу. І Путін це чудово розуміє, тому він не починає масову мобілізацію. Добровольці, на яких він розраховував, закінчуються. Росія за короткий період часу змогла заманити нашу частину. Власне, громадян Росії, студентів і безробітних людей, які жили в депресивних національних окраїнах в збройні сили, приблизно біля 200 тисяч людей вступили в такі добровольчі загони. Але очевидно, що вони теж закінчуються. І не випадково Путін доручив одному із колишніх вагнерівців почати більш широку пропаганду створення добровольчих. Загонів для війни в Україні із колишніх воєнних професіоналів, які мають хоча б хоча б якийсь воєнний досвід. І ще один момент це питання власне внутрішньо економічне. Зараз більша частина російської економіки переведена на воєнні рейки, і потрібні кваліфіковані люди, які можуть працювати на станках, які можуть проводити зборку, працювати із програмним. Матеріалом сидіти і паяти там різноманітні мікроелектронні схеми, чіпи, які привозять всіх кінців світу, і вони часто не можуть бути використані, оскільки сама технологія була інша, то така мобілізація може зруйнувати цю систему. Всю. І останнє зрозуміло, що збільшуючи армію, Путін змушений шукати гроші додаткові для того, щоб фінансувати це досить великі витрати. Попри те, що російська нафта, типу УРАЛ, сьогодні, досягла вже майже 86 доларів за барель, при стелі. 60 доларів. Росія все одно несе величезні збитки зв'язку з необхідністю платити великі гроші за страховку, ризики при перевезеннях, ну і так далі. Тому в цьому плані ресурси Росії, попри такі знаєте, позірні заяви, що. Ми не зупинилися інфляція не дуже висока. ВВП в нас навіть росте і може складати до кінця року майже 2%. Не відповідають реальності. Росія поволі закопується в таку е безодню, де е на дні е не залишається можливостей для не те, щоб там інноваційного технологічного розвитку. Не залишається можливості для того, щоб залучити ресурси для підтримки соціальної якоїсь функції управління величезною масою людей, які потребують холодильників, телевізорів тощо це заводиться. Поки що з Китаю, але в Росії вже почали виникати явище дефляції, що говорить про те, що росіяни не можуть купувати сьогодні багато речей, оскільки. Російське суспільство швидко бідніє зв'язку з цим зрозуміло, що це не 14, це не 20 століття. Підтримати тривалу війну Путіну не вдасться. Війна буде надто інтенсивно і жовтень покаже, зрозуміло, як Росія буде розвертатися. Путін давши його завдання будь-якою ціною відбити, хоча б частину е, захоплених українським зсу е, населених пунктів. Але наскільки я розумію, що ця задача. Буде не виконано, як не виконано завдання на захопити Купінськ. Так, ну і ми так, бачимо ну, ми про так... це щоденно звітують збройні сили України, що е, ніяких е, натяків навіть на те, щоб ворог е, мав успіх на Бахмутському напрямку чи іншому, немає. Е, ну і коротко, щоб ми вже закрили тему мобілізації в Росії і того умовного призову, який там відбувається. Е, ми розуміємо, що в них колосальні втрати, і їм потрібно поповнити якимось чином резерви. Але от що робити нам е, в Україні заявляють, що мобілізація відбуватиметься... У нинішніх темпах і наразі про посилення мобілізаційних заходів не йдеться. Про це говорять у Верховній Раді України. Як ви вважаєте, дійсно в нас є гарні резерви, і ми дійсно зараз кожна бригада забезпечена для того, щоб поповнювати себе з підготовлених кваліфікованих військових? Він не може обійтись без помилок. Але ми зробили неймовірну Стратегічну позицію, проривну, яка дозволила нам сьогодні бути впевнена в собі. Це пов'язано з тим, що, по-перше, велика частина добровольців тероборони пройшла вишкіл безпосередньо у фронтових умовах і поповнила власне ЗСУ. Друге, ми змогли ну, мінімум 17 бригад. це Приблизно біля 70-80 тисяч е, людей навчити на заході в НАТО і продовжуємо навчити британці до кінця року збираються відготувати 30 тисяч українських військових. Третє е, ми чули перед тим, як ми з вами почали розмовляти. Ми чули, як е, російські солдати бояться леопардів е, і важких кулеметів да, українських леопардів, які два леопарди, які не пропускають їх. І як вони оцінюють тактику українсь, українських е, військових? Ми бачимо, що вони заздалегідь показують, яка е, перевага є у професіоналізмі. Е, справа в чому? Справа в тому, що сучасна війна перестає бути зіткненням живої сили. Це, да, ми бачимо ці штурмові е, сутички, бої, вогневі навали такі. Да? Це пов'язано з тим, що Росія підтримує. Оцей концепт війни першої світової війни, коли із окупів атакувати, ми не пропустимо контрнаступу, ми будемо самі наступати, і жива сила кидається безперервно цей молох. Але е, рано чи пізно наступає критична точка, коли е, кількість загиблих буде була, була така, що неможливо буде стримати е, суспільний протест, суспільний такий, знаєте, вибух і другий момент. Війна стає безконтактною. Знову ж таки, російські військові говорили про касетні боєприпаси. Уявимо, що якщо ми отримаємо атакам, які саме розроблялися касетні е противні тактичні ракетні комплекси з дальністю 140, сорока між до 300 кілометрів, е вони досить є високоточними, які ос особисто можуть полювати кожний там боєприпас на танк окремо і так далі. І якщо їх використаємо одночасно із там, ракетами з Хімрс, які ми вже отримали е, Вольфрамовими і керамічними такими кульками їх там е, около 300 тисяч штук, то ми побачимо, що в принципі не має значення, скільки у них військових буде. Має мати значення, яка е, вибухова, вразлива потужність засобів і сил, які будемо використовувати. Ми безпосередньо зв'язку з цим зрозуміло, зараз головне завдання полягає саме міністр оборони. Можливо, не скільки в тому, щоб планувати армію майбутнього, це ну далеко поки що за межами навіть е фантазії. А от е вести переговори про посилення передачі зброї Україні, про посилення її вогневих можливостей. Це снаряди для важкої артилерії, це ракети. це... Перезавсе касетні боєприпаси, і головне це звичайно отримати платформи на F-16, ударних гелікоптерах для того, щоб не дозволити стримувати український котр російській авіації і російським гелікоптерам. Ви знаєте, ми з вами задекларували, що дійсно частина свідомих росіян йдуть в РДК і в Легіон Свобода Росії. Частина намагається уникнути мобілізації. Ну а частина тих, хто вже були на полі бою, здається в полон і шукає виходи, як перейти на територію України. Ми впродовж етеру будемо більш детально зупинятись на в спецоперації Бариня, але у вас дуже коротко, попрошу, щоб ви прокоментували, як ви поставились до такої. Спецоперації від гур, е, тому що дійсно ми знову показуємо цікаві приклади, цікаві кейси, як ми можемо знесилити ворога без кровопролиття. Дійсно, ви застосували е, термін «класичні», так? Тобто, це класика роботи воєнних розвідок спецслужб під час війни, і ми навчилися це робити. У нас є. База, ми ведемо справедливу визвольну війну. Росія веде агресивно, фашистську війну, і багато офіцерів, які отримали освіту, які виховувалися в хороших сім'ях, ходили в музикальні школи. Це чудово розуміють. Тому е ми завербували і перекинули на територію України не тільки гелікоптер з пілотом, але й його сім'єю. І я думаю, що це не подинокий випадок операція Бареня, їх є значно більше, але. Це один з тих моментів, коли про це можна розповісти. Українські спецслужби набралися такого досвіду, і вони тривало разом із силами спеціальних операцій діють на території ворога. Що будь-який час ми можемо бути несподівано а, власне, заглиблені в таку операцію, яка до цього часу навіть не являлася можливою. Ми вивчили е, такі типові операції МОСАДу, інших спецслужб е, британських американських з нами. Працюють е, досить просунуті команди західні інструктори, які навчають. Ми навчаємо в спеціальних полігонах на заході ведення диверсійних і розвідувальних робіт. Ми працюємо спільно з е, власне із шелоном американських супутників, отримаємо всю інформацію. І якщо навіть сказати, що 90 тисяч приблизно росіян уникли мобілізації і е, приїхали в європу, європа надала їм е, політичний притулок. То е, думаю, що десяток тисяч знайдеться тих, які захочуть прийти е, працювати з українськими збройними силами, і доказом цього є те, що ми нанесли дуже точні удари по Чорноморському. Штабу так, штабу Чорноморського флоту, в момент, коли там зібралися на нараду в день е офі генерали, офіцери, ми нанесли удари і по інших командних нарадах. Е ми задаємо ще й в тому числі, коли Гарас проводив наради на Донбасі. Тому думаю, що українська розвідка якраз показує надзвичайні успіхи і вміння. Причому одночасно. Е навіть для мене це було несподівано, що вона займається ефективною пропагандою своїх дій. Це така інформаційна система війни, де українська розвідка займає чи не головне місце, і її керівник Будану постійно показує, що він відкритий. Він отут от я не ховаюся. Одночасно розповідає про. Те наскільки російські спецслужби програють українським Можливо, Так, ну і те, власне керівніше. він постійно говорить про те, що в нас гібридна війна і мають бути ось такі нестандартні рішення. І дійсно ми маємо запозичувати досвід тих країн, які вміють це робити якісно. Дякую вам, Степан Гавриш був з нами на зв'язку. Перший заступник секретаря РНБО 2008-2011 років.